Всім привіт! Мене звати Олег Грива. Сьогодні я хочу поговорити про 10-й принцип сексуальна енергія. Сексуальна енергія є нестримною силою, її неможливо протидіяти, та застосувати її правильно можна отримати сверхсилу для дій. Як направити вашу сексуальну енергію? Емоція сексу пробуджує певний стан розуму. Емоція сексу несе у собі три конструктивні фактори. Перше збереження людського роду. Друге підтримка гарного стану здоров'я. Як терапевтичний засіб секс не знає собі рівних. Третє перетворення посередності у геніїв шляхом переобразування. Перенаправлення сексуальної енергії це всього лише переключення фізичного початку на думки іншої природи. Сексуальне бажання саме сильне із всіх бажань людини. Під дією цього бажання у людей загострюється уявлення, являється сміливість, змінюється сила волі і наполегливість. Виникає творчі здібності, про які вони і не здогадувались. Бажання сексуального контакту настільки сильне і велике, що люди готові заради його задоволення ризикувати репутацію і навіть самим життям. Приборкана і перенаправлена в інше русло сексуальної енергії зберігає всі свої якості і дозволяє використати їх як потужні творчі сили у літературі, мистецтві та інших заняттях, включаючи і накопичення багатств. Перетворення і перенаправлення в інше русло сексуальна енергія потребує сили волі, але нагорода буде велика. Бажання сексу не потрібно пригнічувати або знищувати. Це і неможливо. Але їй потрібно давати вихід через такі форми і проявлення, які збагачують тіло, розум і дух. Якщо сексуальна енергія не знайде такого виходу через перетворення, тоді їй залишаться тільки фізичні канали. Рухома сила сексу. На щастя, люди знайшли спосіб перетворити сексуальні емоції у творчі зусилля, і це відкриття підняло їх до висот геніальності. Наукове дослідження чоловіків, які досягли значного успіху, дало дуже важливий результат. Перше, у всіх тих чоловіків було сильно розвинутий сексуальний початок. Вони володіли мистецтвом перенаправлення сексуальної енергії. Друге, чоловіків, які заробили великі статки і досягли визначного визнання у літературі, мистецтві, промисловості, архітектурі та бізнесі, стимулювали жінки. Дослідження, за допомогою якого вони заробили ці вражаючі відкриття, охопили біографії видатних представників людства за 2000 років. У цих чоловіків і жінок було щось спільне, і всі вони володіли високо розвинутим сексуальним початком. Сексуальність – це непереборна сила, якій неможливо пручатися. Під впливом цієї сили чоловіки відчували неймовірну тягу до дій. Розумійте це, і ви зможете зрозуміти, яким чином сексуальне перетворення може перетворити людину в генія. У сексуальній енергії ховається таємниця творчих здібностей. 10 інтелектуальних стимулів. Людський розум реагує на стимули, за допомогою яких його можна налаштувати на більш високі вібрації. Ентузіазм, творче уявлення, інтенсивне бажання. Стимули, на які розум реагує активно. Перше – сексуальне бажання. Друге – кохання. Третє – сильне бажання слави, влади, фінансової вигоди, грошей. Четверте – музика. П'яте – дружба. Шосте – зв'язок з членами групи мозкового центру, заснований на гармонії між двома і більше людей, об'єднаних в ім'я якогось духовного або іншого досягнення. Сьоме – страждання. Восьме – навіювання. Дев'яте – страх. Десяте – наркотики та алкоголь. Більш детальніше ви можете звернутися до телеграм-каналу і більш детально вивчити ці стимули. А який стимул або стимули ви використовуєте у житті для створення нової ідеї, або, можливо, будете використовувати у майбутньому? Напишіть у коментарях. Геній виникає за допомогою шостого відчуття. Всі давно вже впевнились у створенні шостого відчуття. Це відчуття творче уявлення. Однак більшість людей за все життя так ніколи і не використовують цю свою здібність. А якщо і вдається до неї, тоді виключно по випадковому збігу обставин. Лиш мало хто свідомо і цілеспрямовано використовує свою здібність до творчого уявлення. Ті, хто робить це добровільно і з повним розумінням, і є генієм.
джерела натхнення. Творче уявлення – це засіб прямого зв'язку між розумом людини та вищим розумом. Коли ідея або концепція народжується у розумі людини, тоді приходить вона з одного або декілька джерел. До таких джерел відносяться наступні. Перше – вищий розум. Друге – підсвідомість, у якій зберігаються всі відчуття, враження і мислені імпульси, які будуть, коли ви досягли інформацію мозку за допомогою 5 відчуттів. Третє – розуми інших людей, які свідомо створили думки, ідеї та концепцію. Четверте – підсвідомість інших людей. Інших відомих джерел осяянь немає. Творче уявлення краще всього працює в ті моменти, коли її вібрації мозку визвані конкретними стимулами, досягають максимальної частоти. У такі моменти розум працює з частотою, значно вище частотою функціонування розуму людини. Коли мозок відчуває вплив одного або декількох із 10 перерахованих вище стимулів, людина піднімається над горизонтами звичайного мислення. Якщо думки отримають такий масштаб, діапазон і якість, які недоступні на більш низьких рівнях, коли людина зайнята рішенням повсякденних рутинних проблем бізнесу або професійної діяльності. Піднявшись на більш високий рівень за допомогою стимулу, людина виявляє приблизно у тому стані, як при польоті на літаку. На висоті горизонти розширяються, стають непомітними, що неможливо побачити на землі. Більш того, на високому рівні мислення людина вже не обмежує ті стимули, які стримували його у повсякденному житті. Коли він вирішив проблему по задоволенню 3 основних потреб – у їжі, одязі та житлу. Людина є у світі, де звичайні повсякденні думки зникають, та зникають пагорби і долини, блокуючи зір людини на землі, коли він піднімається на літаку. На вершинах думок творчий початок розуму отримує свободу дій. Саме так і виникає оперативний простір для 6-го відчуття. Вона стає сприятливою для ідей, які ніколи не виникали б у людині у будь-яких інших випадках. 6-те відчуття – це здібність, яка відрізняє генія від звичайної людини. Внутрішній голос. Творче уявлення загострюється і стає більш сприятливим для вібрацій, народжених за підсвідомості людини. Чим частіше використовують цю здібність, тим правильніше для людини звертатись до неї мисленим імпульсом. Єдиний шлях розвитку цієї здібності – практика і ще раз практика. Совість проявляється тільки через 6-те відчуття. Великі художники, письменники, музиканти і поети досягли величі, тому що звикли покладатись на свій тихий внутрішній голос, який говорив з ними через їх творче уявлення. Тим, хто володіє багатим уявленням, добре відомо, що кращі ідеї народжуються у моменти так званих осяянь. Один великий оратор у свій час ніяк не міг досягнути успіху, поки не закрив очі і не довірився повністю на творче уявлення. Успіх вислизав від нього. Коли його запитали, чому він завжди закриває очі перед кульмінацією своїх виступів, він відповів: «Я роблю це, тому що тільки так можу сказати ідеї, народжені у моїй душі». Як ви розумієте, 6-те відчуття – це що? Напишіть у коментарях. Вчений винахідник або геній починає процес винаходу з організації і збору відомих ідей або принципів, накопичених за допомогою досвіду. У цьому його допомагає синтетична здібність уявлення. Якщо виходить, що зібрані знання недостатні для завершення винаходу, вчений звертається до джерел знань, доступних за допомогою творчого уявлення. Цей метод у кожного свій, але зміст залишається незмінним. Перше, вчений стимулює свій розум, щоб підняти частоту його вібрацій і перейти на більш високий рівень мислення. Для цього він використовує один або декілька стимулів із наведеного вище списку, або якісь стимулятори на власний вибір. Друге, він сконцентрований над відомим фактором кінцева частина винаходу і мислено створює ідеальну картину фактора невідомих, незакінченої частини. Цю картину він отримує до тих пір, поки підсвідомість не вбере її. Після цього вчений розслаблюється, позбавляється всіх думок і очікує бажаної відповіді.
Інколи результат виявляється конкретним і миттєвим. Часом результат виявляється негативним. Все залежить від розвитку шостого відчуття. Тоді є творче уявлення. За допомогою синтетичної здібності уявлення Едісон перепробував більше 10 тисяч різних поєднань ідей, поки зміг налаштуватися на творче уявлення. Саме творче уявлення дозволило йому знайти ідеальне рішення і створити електричну лампочку. Точно так йшла робота на фонограф. Рухома сила кохання. Одним із прикладів може служити Наполеон Бонапарт. Під впливом своєї першої дружини Жозефіни він став непереможним полководцем. Коли ж здоровий глузд і державне міркування примусили його розлучитися з нею, його кар'єра стала згасати. Його очікувала поразка та смерть на острові Святої Олени. Людський розум реагує на стимули, і головний із самих сильних із тих стимулів є бажання сексу. Коли ця рухома сила приборкана, вона може підняти людину до вищих сфер думок. Сексуальна енергія – творча енергія всіх геніїв. Ніколи не було і не буде великого лідера, творця або художника, ким би не рухала б сильна сексуальна енергія. Звісно, не слід вважати, що всі люди, які мають потужний сильний початок, є геніями. Генієм може стати тільки коли розум людини має такий потужний вплив інших стимулів, що йому відкривається доступ до сил творчого уявлення. І головним із тих стимулів є сексуальна енергія, яка значно підвищує частоту мислених вібрацій. Просто мати цю енергію недостатньо для геніальності. Енергію потрібно перетворити із бажання фізичного контакту в інше бажання і дій. Тільки тоді вона зможе підняти людину до рівня генія. Життя багатьох людей до 40, а часто і після цього віку, спостерігається постійне розсіювання енергії, яку можна було б з великою користю направити по іншим каналам. Люди просто пускають на вітер цінні та потужні емоції. Прагнення до сексуального вираження є самим сильним спонукальним стимулом людини. І тому сексуальне бажання, приборкане і перетворене у дії, відмінне від фізичного прояву, може підняти людину до рівня геніальності. Творчі здібності мозку пробуджують саме емоціями, а не холодним розумом. А сама потужна емоція людини – це бажання сексу. Є та інші стимулятори, і ми з вами про них говорили. Але не одному із них і навіть всім їх разом не зрівнятися спонукальною силою сексу. Стимулятором є будь-який вплив, який частково або постійно підвищує частоту мислених вібрацій. 10 основних стимуляторів, перерахованих вище, є найбільш поширеними. За допомогою тих стимулів людина може увійти у контакт з вищим розумом через підсвідомість. Саме так робить істинні генії. Тонкощі особистого магнетизму. Вчитель, який навчив і направив зусилля більш 30 тисяч продавців, зробив дивовижне відкриття. Він зрозумів, що найбільше успіху в продаж досягають самі сексуальні люди. Коли ми говорили про такий фактор, як особистий магнетизм, тоді маємо на увазі саме сексуальну енергію. Сексуальні люди завжди мають сильний магнетизм. Розумівши і розвиваючи у собі цю життєву силу, ми можемо з великою користю для себе застосувати її у відносинах з людьми. Цю енергію можна передавати оточуючим наступними способами. Перше. Рукостискання. Торкання рук миттєво видає наявність або відсутність магнетизму. Друге. Тон голосу. Магнетизм або сексуальна енергія є фактором яскравий тембр голосу, який можна зробити музикальним та чарівним. Третє. Постава і рух тіла. Сексуальні люди рухаються енергійно, легко і граціозно. Четверте. Мислені вібрації. Сексуальні люди прикрашають емоцію сексу всі свої думки або можуть зробити це при бажанні. Подібний настрій завжди впливає на оточуючих. Увага до зовнішності. Сексуальні люди завжди дуже ретельно слідкують за зовнішністю. Вони вибирають такий стиль одягу, який відповідає їх характеру, особливості фігури, комплекції. Перетворення сексуальної енергії потребує великої сили волі. Ті, кому тяжко проявити силу волі на рівні, достатньо для сексуального перетворення, можуть поступово розвивати у собі цю здібність. Хоча для цього і потрібна сила волі, але нагорода вас очікує більш чим гідна. Будь-яка розумна людина знає, що надмірна стимуляція, наприклад, алкоголем та наркотиками, це прояв нестриманості, здатні руйнувати життєво важливі органи, включаючи і мозок.
Але не кожен знає, що нестримання у сексі може стати звичкою і настільки ж деструктивною і згубною для творчого початку, як наркотики і спиртне. Рідко виходить таке, що людина досягає вершин творчого початку у будь-якій сфері діяльності до досягнень 40 років. Яскравіше всього здібності, звичайно, людини розкриваються у період 40 до 60 років. Це твердження ґрунтується на ретельності аналізу життя і досягнення тисячі чоловіків і жінок. І їх приклад повинен надихати тих, хто ще не досяг 40 і не досяг реальних успіхів. Генрі Форд головних своїх успіхів досяг вже після 40. Ендрю Карнегі було далеко за 40, а коли він почав пожинати плоди своїх зусиль. Між 30 і 40 людина починає розуміти мистецтво сексуального перетворення. Відкриття це, звичайно, буває випадковим. Частіше всього, зробивши це відкриття, він помічає, що його досягнення ростуть починаючи з 35 років, але частіше не розуміє причин такої зміни. А причина полягає в тому, що природа починає гармонізувати емоції кохання із сексу саме у період від 30 до 40 років. Секс сам по собі є сильним спонукальним стимулом до дій, але сила його подібна циклону, частіше вона піддається контролю. Коли емоції сексу поєднуються з емоціями кохання, виникає спокій, усвідомлення цілі, справедливість думок, душевна рівновага. Кохання, романтика і секс може підняти людину до вершин. Кохання виконує роль спорідненого емоційного клапану безпеки. Вона забезпечує баланс, самовладання і конструктивність зусиль. Поєднання трьох тих емоцій може зробити людину справжнім генієм. Емоції – це стан розуму. Наука наділила нас хімією розуму, яку можна порівняти з хімією матерії. Шлях до геніальності лежить через розвиток здібності, використання емоцій сексу, кохання і романтики та керувати ним. Заохочуйте присутність тих емоцій та їх домінування. Не допускайте присутність всіх деструктивних емоцій на самому початку. Розум підкоряється звичці, його живлять ті думки, які у нього домінують. Проявив силу волі, людина може подавити будь-яку емоцію і стимулювати появу будь-якої іншої. Контролювати розум за допомогою сили волі не складно. Достатньо лише проявити наполегливість і виробити у собі відповідну звичку. Секрет контролю над емоціями ховається у розумінні процесу перетворення. Коли у розумі з'являється якась негативна емоція, її можна перетворити у позитивну або конструктивну простими змінами власних думок. Єдиний шлях до геніальності – це постійно і добровільно застосовувати власні зусилля. Іншого шляху немає. Люди можуть досягнути колосальних вершин у фінансах або бізнесі, використовуючи одну лише сексуальну енергію. Емоції кохання у поєднанні з сексуальними емоціями пом'якшують вираз обличчя і роблять людей чудовими. Кохання виявляє і розвиває художню і естетичну природу людини. Вона залишає слід у нашій душі, і слід це помітний навіть після того, як час і обставини погасили вогонь кохання. Спогади про кохання ніколи не зникнуть. Вони живуть у нашій душі, направляють нас і продовжують впливати на наше життя. Навіть коли саме кохання давно померкло, вплив кохання зберігає, тому що кохання духовно по своїй природі. Навіть одних лише спогадів достатньо, щоб людина здійнялася на вершину творчості. Головна сила любові може ослабнути і зникнути, як вогонь, який спихнув і погаснув. А кохання залишає після себе незабутній слід, як доказ її буття. А втрата кохання часто стає підготовкою серця до кохання і ще більш великого. Повернись у своє минуле і занурись у чудові спогади про колишнє кохання. Ці спогади пом'якшують вплив турбот і тривоги сьогоднішнього дня. Вони дозволяють піти від неприємних реалій життя. І можуть бути, хто знає, під час втечі у світ фантазії у вашому розумі блиснуть ідеї або плани, які повністю змінять ваше фінансове положення або стан душі. Кохання є великою подією у житті будь-якої людини. У цьому немає сумніву. Вона дозволяє людині поєднувати з вищим розумом. Кохання, романтика і секс ведуть людину до вершин творчого початку. Кохання, романтика і секс – це сторони вічного трикутника, які перетворює людину у генія. Природа створює геніїв тільки так, іншої сили немає. Саме сильне кохання та
у якій емоції кохання поєднуються з емоціями сексу. Коли ж дві ці чудові емоції поєднуються, у людині виникає стан розуму, близьке до духовного откровення, мало кому доступно у земному житті. Коли до кохання і сексу додається іще і романтика, тоді таке поєднання зносить всі перешкоди між розумом людини і вищим розумом Всесвіту. І тоді народжується геній. Настільки все це відрізняє від того, що звичайно пов'язують з сексом, така інтерпретація цього відчуття піднімає його над суєтою і робить глину в руках Творця, з якого і виникає все чудове та надихаюче. Правильне розуміння цього народжує гармонію із хаосом. Це і є у багатьох шлюбів. Дисгармонія, яка приводить до сварок, незадоволення і конфлікту, дуже часто буває пов'язана з відсутністю істинних знань про секс. Там, де є кохання, романтика і правильне розуміння природи і функції сексу, дисгармонії у відносинах подружжя бути не може. Підведемо підсумки по принципу сексуальної енергії. Якщо ви зумієте приборкати вашу сексуальну енергію і направити її в потрібне русло, вона приведе вас до великих досягнень. Сексуальна енергія є самою сильною у житті людини. Під впливом сексуального бажання люди розвивають гостроту уявлення, хоробрість і силу, невластиві їм у інший час. Прислухайтесь до свого шостого відчуття, відкривайтесь для нього. Відносно невелика кількість людей використовує цю здібність свідомо і ціленаправлено. Вони і є генії. Об'єднав кохання, сексуальне бажання і романтичне переживання, ви отримаєте рецепт щасливого шлюбу. Такий шлюб приведе у стан вищої духовності і гармонії. У наступному відео ми поговоримо про 11-й принцип – підсвідомість. Всім дякую за увагу. Якщо сподобалось дане відео, поставте лайк, підпишіться на мій канал та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А з вами був Олег Грива. До наступних відео.